2,5 тисячі ужгородських новонароджених залишилися без щеплень БЦЖ. Цими вихідними 125 ампул вакцини проти туберкульозу викрали просто з пологового будинку. Медики кажуть, за роки існування медзакладу такого ще не було. Викрадач залишив для дітей лише 340 доз, яких вистачить на 17 днів. Після щеплювати малюків буде нічим. Керівництво пологового вже звернулося до міського та обласного департаментів охорони здоров'я і сподіваються, що вакциною їх забезпечать найближчими днями. На місці працювали правоохоронці, вже вилучили речові докази і з'ясовують усі деталі. Медики ж переконують, ампули могли поцупити лише для того, щоб нашкодити медзакладу, бо фактично їх подальша реалізація та зберігання без холодильника неможливе. В 14-й годині приблизно, коли приступала чергова сестричка до вакцинації, помітила, що вакцина відсутня. Вона, в холодильнику, вона в закритому приміщенні на ключ. До сих пір такого не траплялося. Має зберігатися при певних температурах. Виносити десь в кишенях або в якихось там сумочках неможливо, воно зразу викидувати можна. Продати неможливо. Правоохоронці наразі визначаються з правовою кваліфікацією. За попередніми даними, це є за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України – крадіжка з проникненням. Згідно санкції статті, міра покарання до 6 років позбавлення волі.